Праздник, так, я думаю, що не тільки для того, що у нас праздник, ви прийшли, але так, завжди двері відкриті, завжди можете приходити, бо це не я, то найважливіше, але це вона. Так, щоб вам все було найкраще, помолімося за мир в Україні, але також за наше село, щоб все було тепле. І за Мацьків. Добре, то помолімося за всі села, щоб там нічого нікого не працювали. О, нехай будуть так. Радуйся, Марія. Благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний твій плод твого, Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Цариця миру та поєднання, молись за нас. Батькове, найкраще, як ми можемо. Думайте, що як ще було. Так. Мені добро. Будь ласка, заходьте так.